Даний семінар, він присвячений темам енергоефективності, альтернативним джерелам енергії. Ці теми наразі, ви розумієте, що вони є дуже актуальними для України, для українців. Тобто ми хотіли дати журналістам з Одеси, з одеських маленьких містечок, з Одеської області, саме ту інформацію, яка допоможе їх читачам, їхнім аудиторіям приймати правильні рішення щодо кроків, які вони мають здійснювати в плані енергозбереження, енергоефективності, підвищення енергоефективності своїх помешкань, своїх будинків. Що ми хотіли надати на цьому семінарі? В принципі, по-перше, сказати, що, напевно, що журналісти мають міняти підхід, да, у висвітленні тем ЖКХ і не заганяти людей в глухий кут, а, напевно, давати їм ту інформацію, яка допоможе їм з цього кута вийти. Тренінг для журналістів на тему енергоефективності і альтернативних способів добування, так сказать, енергії. І, звісно ж, кожного із нас вопрос, ну, мало того, що він касається нас просто як граждан, як людей, которые где-то живут и должны научиться пользоваться энергоэкономно всеми теми ресурсами, которые нам нужны для быта. Но существуют ведь еще и социальные объекты, существуют предприятия. И вот на тренинге удалось об этом, обо всем поговорить. Мало того, что оно интересно, но оно еще и дает материал для того, чтобы публиковать об этом статьи, доносить для своих читателей. Два момента. Во-первых, как журналисты должны преподносить эту информацию, там много всяких тонкостей. И второе, как обычному потребителю, то есть для своей квартиры, для дома. Я уже фактически специалист. В первую очередь это должно быть позитивно как-то, потому что люди реально боятся, очень много проблем. И если такими вот жареными фразами, будет, наоборот, статья отпугивать, скорее всего.